блукає між бляклих вогнів і нічних привокзальних станцій. Ти так хочеш мене врятувати від тих хвилювань і фрустрацій. Та після своєї останньої смерті я зрозумів, задихатися досить приємно, приємніше, ніж цілуватися. Нам не сховатися, насупається темрява після суетних днів юності даремної. Так важко бути відвертим, але я тебе кохаю напевно. Не зважай на мій нетверезий стан, обіцяю, що це останнє. Просто хотів сказати хоч раз те, чого ти не знаєш. Кинути кілька лагідних фраз, а не як завжди зневажливих. У всіх вітринах бачу тепер тільки твоє відображення. Для нарікань чимало причин, та знаєш, що ти не одна з них. І якщо б тебе не було, я би давно зник.